Na pewno zasiedania 59 i plenarne zasiedania 59 konferencji episkopów rzymskokatolickich w Ukrainie było dużo plidne, тому що ми протягом сьогоднішнього дня розглядали дуже багато положень статутів комісії при епископаті, які зараз після якби такого нового затвердження статуту епископату всі поновлюють свою дію. Ну і це вимагало дуже багато праці перед тим, щоб ці статути і положення були створені для багатьох комісій, були упорядковані, ну і теж покликані ці комісії і затверджені. І такі комісії протягом сьогоднішнього дня, то принаймні з 6 було вже затверджених, і які будуть вже, можна сказати, від сьогодні починати свою працю якби в новому форматі. Другий елемент, який епіскопат дуже міцно прихилився, це літургічний, тому що в нас в Україні надалі ми є на такому етапі розвідку літургічних книг і є затверджені книги, які найближчим часом появляться, і є нові книги, які впроваджуються в літургічний світ Римсько-католицької церкви в Україні. І думаю, що це, з однієї сторони, велике досягнення, тому що це є велика праця літургічної комісії на чолі з отцем єпископом Яцеком Пилом і його співпрацівниками і багатьма людьми, які задіяні в цю комісію. І тому це теж такий важливий етап, який буде відчутний в практичному житті. І третє те, що, напевно, конференція римсько-католицьких єпископів в Україні не є відсторонна від того, що відбувається в Україні. Ми сьогодні, зібравшись тут, після реколекції разом з єпископами Української греко-католицької церкви, після нашої братньої зустрічі з Арваниці, яка мала місце вчора, після зустрічі з представником Святого Престолу архієпископом Візвальдусом Кульбокасом, нашим нунцієм апостольським, дивимося на ситуацію, яка зараз є. І в Україні, зокрема, з огляду на війну, те, що відбувається, шукаємо теж виходів, як ми в даній ситуації, як церква, можемо діяти і що маємо робити, щоб не бути осторонь, дійсно, щоб допомагати люду Божому і тим людей, які є жертвами війни, а бачимо, що їх є дуже багато і стає більше, і це буде досить тривалий і важкий період, щоб після цієї війни, навіть якщо, дай Боже, вона закінчиться, то ми будемо довго ще відходити від тих ран, які є зараз заподіяні цією війною. І також, і маю на увазі, що йдеться про реабілітаційні центри, програми, різні способи, які можуть допомогти людям практично і в різних місцях в Україні пережити таке віднову духову і психологічну. І також те, що є для нас зараз таким завданням, те, що відбувається в церкві. Зараз маємо період синодальний в церкві, який з одної сторони якби нічого не вносить нового, тому що навчання церкви не змінюється. Воно надалі так, як є, базує на вірній доктрині католицької церкви. Але є дуже багато різних нових течій, які пробують трошечки змінити погляд, трошечки переставити акценти. Тому ми теж як конференція єпископів дивимося на те, що все, що відбувається, що якимось чином теж дотикає нашу тут помісну церкву в Україні. І хочемо теж, якби, теж зайняти позицію в тому напрямку, щоб наші вірні знали, яка є офіційна позиція церкви, яка є позиція також церкви в Україні. І це все зараз, власне, вирішується. Є це, напевно, для нас така, з однієї сторони, важка праця, але це теж є відповідальність єпископів за тих людей, які є їм доручені. Ми можемо або питати Святий Престол про докладніше роз'яснення, або просити Святий Престол, щоб певні речі ми не були зобов'язані впроваджувати тут, в Україні. Є дві тенденції. Ми ще розважаємо, якою дорогою підемо, так, щоб насамперед не впроваджувати згіршення посад віруючих. Однак ці якісь нові течії, які зараз в церкві, чи вони аж так глибоко відносяться до наших віруючих, я би на цьому якби так не зациклював
ситуація, тому що воно не є нашою основною проблемою зараз. Думаю, що в нас в Україні зараз є дуже багато проблем, які є дійсно пильними і актуальними, а це не є наша проблема. Однак десь в церкві вона появляється, тому на неї теж треба нам реагувати, не бути до неї байдужими, бо це дійсно потім може переродитись в якісь таке навіть спотворення обличчя церкви. Але ще якісь конкретних документів немає. Тільки ми, як єпископи, розізнаємо, шукаємо, яким чином ми маємо ці якісь нові течії не допустити, щоб вони знищили моральність церкви в Україні.